19 година в Україні. Вітаю усіх, хто з нами на Суспільному Волинь. З новинами у студії Лариса Андрійчук. На сході 8 серпня внаслідок обстрілу загинув лучанин, військовослужбовець окремої механізованої бригади номер 14 Андрій Єлістратов. Загиблий із 2010 до 2013 року служив за контрактом у 30-й окремій Новоград-Волинській рівненській бригаді. 2014 року був призваний на військову службу по мобілізації. Цього ж року отримав поранення під час виконання завдань у зоні АТО. 2015-го був демобілізований. Андрій Єлістратов у березні 2016-го уклав контракт і служив у 14-й бригаді. Його шкільна вчителька Галина Віннійчук каже, була подивована, що Андрій став військовим. Педагог розповідає, хлопця виховував лише батько. Ще навчаючись у школі, Андрій захоплювався літературою та любив тварин. Дуже спокійний, завжди сидів на першій парті, дуже добрий, співчував всім, гарно вчився, виконував всі доручення, які йому давали, був дуже відповідальний, з радістю допомагав класному керівнику у господарських справах. Ну, дуже боляче отримувати звістки про загибель учнів, особливо молодих, на яких ми покладаємо великі надії. Хочеться плакати і співчувати. Андрій Єлістратов – третій учень Луцької школи номер 10, який загинув на сході. Військовослужбовці Олег Вишневський та В'ячеслав Іонов також навчались у цьому закладі. Десятеро волинян опинились на лікарняних ліжках після весілля. Ще шестеро учора та п'ятеро сьогодні звернулись до медиків, але від госпіталізації відмовились, повідомила заступниця головного лікаря інфекційної лікарні Любов Серба. Спілкуватися на камеру хворі відмовилися. Без знімання, розповіли, святкували весілля цієї неділі у ресторані поблизу села Ромашківка Ківерцівського району. Нагадаємо, після застілля у цьому ж закладі наприкінці липня в обласній інфекційній лікарні відновлювали здоров'я дев'ятеро гостей із діагнозом сальмонельоз. За інформацією фахівця Держпродспоживстандарту Назара Орла, діяльність усіх підприємців цього ресторанного закладу призупинили. Станом на сьогодні, на четвер, на 9 серпня, за результатами проведення перевірки, прийнято рішення що про тимчасове припинення виробництва та обігу харчових продуктів на даній потужності всіма операторами ринку, які здійснюють свою господарську діяльність за цією адресою. А також за підсумками проведення перевірки буде винесена постанова про накладання штрафу. На сторінці ресторації у соцмережі з'явилося повідомлення із вибаченнями та обіцянкою відшкодувати збитки усім постраждалим. На телефонні дзвінки адміністрація закладу не відповідає. Новозбудована 27-ма школа відкриється 1 вересня. Цю інформацію повідомив нині під час огляду приміщення новобудови виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. Майже півсотні батьків подали заяви на навчання дітей до цього навчального закладу. Цими днями призначили і директора ліцею. Якими будуть нові класи, басейн і спортивний майданчик, бачили наші журналісти. Для того, щоб школа запрацювала, потрібно трохи більше 7 мільйонів гривень, каже виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. Питання про виділення коштів розглянуть на позачерговій сесії міської ради. Дату її проведення ще не призначили. Школа до 1 вересня буде, основні роботи будуть завершені, і школа 1 вересня відкриється. Все, що ми не встигнемо довести, закупити до 1 вересня, буде закуплено, довезено в вересні-жовтні. Це те, що ви чули, верстати, обладнання для швейних робіт, тобто ті речі, те обладнання, без якого місяць-два можна потерпіти. Ми розуміємо, що десь в когось доведеться кошти взяти. 7 мільйонів – це не те, що кошти, які ми не знаємо, куди подіть. Це ми знімемо з якихось об'єктів, але десь на цьому етапі якісь роботи призупиняться. Ми завершимо школу, а тоді будемо думати, як продовжувати, де знайти кошти, як продовжувати ті роботи, звідки ми знімемо кошти.
Леонід Стефанович, який керував виконанням будівельних робіт, каже, будували школу 7 років. Душу вклав. Я дуже хотів би сьогодні чи завтра ми його здавати. Гроші, як то ми сьогодні не говорили, оці ви кажете статистика, я сьогодні можу запевнити, яка інфляція не була, а ми виграли договір житлобудва, то ми сьогодні принесли ще 5 мільйонів економії. 69 мільйонів це все коштує. Це сьогодні, на сьогоднішній день там невеликі гроші, але якщо воно будувалося 7 років, ну, то трошки є. Але це є, це цього вартує. Ви сьогодні мене будете підтримуватися, що дійсно це воно вартує. У школу вже почали завозити нові меблі, скоро почнуть монтаж іншого обладнання, каже начальник управління освіти Луцької міської ради Зіновій Лещенко. З її слів, школа буде мати спрямування на комп'ютерно-комунікаційні технології. Школа буде мати ті меблі, які на сьогодні вимагає наше галузеве міністерство. І ці меблі вже надходять, ви бачите. Буде мати устаткування в лінгафонному кабінеті, в кабінеті інформаційно-комунікаційних, комп'ютерних технологій, такі як треба, уже із кондиціонерами, із відповідними витяжками. Хімічний, фізичний кабінет за останніми покликами освітянської моди в технологічному його, її аспекті. Школа матиме заплановані мультиборди, про які зараз дуже багато говорять, аж 7. Кадровий потенціал школи, починаючи від заступника, яка буде опікуватися цими питаннями, власне, уже сформований такий із людей, що мають стаж, бо якщо стартує новий заклад, нова установа, то безумовно, що не треба тих, хто буде вчитися, вчити, а ті, хто вже вміє це робити. На сьогоднішній день є в нас, як я казав, понад 470 заяв. І якщо так розподілити по класах, то 4 перших, 3 других, 2 третіх, 2 четвертих, попередньо 2 п'ятих, 2 шостих, 7, 8 та 9. Ось так. 9-й – це все, більш 10-11 клас ми не набираємо поки що на даний момент, будемо вирощувати своїх. Так виховувати своїх дітей. Учора ми розповідали про дев'ятикласника Романа Гембу із села Озеро Ківерцівського району, якого, зі слів його мами, 5 червня директорка школи змусила переписувати державну підсумкову атестацію з математики. Інші батьки розповіли про те, що дітям у навчальному закладі занижують оцінки та принижують. Чи мала право директорка змусити учня переписувати підсумковий іспит? І чи є це перевищенням посадових повноважень? Дивіться у сюжеті. Мешканки села Озеро Ківерцівського району Ірина Степанюк та Таїсія Карловська навчалися у школі. Нині дівчата зв'язалися з нашою редакцією телефоном і розповіли про свої роки навчання. Змушена була перейти в школу Ківерці номер 3 через те, що були постійні знущання директора школи, як за зовнішній вигляд, як ходили ми, шкільна форма, манікюр і так далі. Дійшло до того, що почалися знижуватися оцінки, неправильне оцінювання, постійні моральні знущання. Перейшовши до Ківерці, я закінчила школу, і в мене оцінки, середній бал атестату став набагато вищий, ніж в Озері. Кожного понеділка у нас була лінійка в школі, кожного понеділка вона викликала і мене, і багато учнів з мого класу стосовно форми. Принижувала просто перед цією школою. Коли я закінчила Озерську школу, в мене середній бал був 5, ну майже 6 балів. А коли я закінчила Ківерцівську школу, мої оцінки піднялися майже вдвічі. Директорка школи села Озеро Ківерцівського району Світлана Степанюк спілкуватися з журналістами і коментувати ситуацію відмовляється. Я дуже зайнята, я перебуваю у відпустці. Перший заступник голови Ківерцівської райдержадміністрації Юліан Таранчук каже, від батьків на директорку школи звернення і скарги надходили неодноразово. Ситуація, я так бачу, працював у відділі освіти свого часу завідувачем, і вже 10 років тому були скарги на директора, і ситуація назрівала. Десь якимись місцями вона притишувалася. Ну, школа тримається на належному рівні. Є в школі і дисципліна, відповідний порядок. Але міжособистість і стосунки і в педколективі, і по відношенню до дітей, я вважаю, що не зовсім, ну, не то, що адекватні, а не зовсім етичні. І з боку директора є певні порушення. Ситуацію, що склалася у школі села Озеро в управлінні освіти облдержадміністрації, коментують так. Державна підсумкова атестація – це дуже серйозний процес, і він регламентований наказом Міністерства освіти, ним затверджено положення. І в цьому положенні передбачено порядок і процедура проведення державної підсумкової атестації.
Жодна норма цього положення не передбачає повторного проведення державної підсумкової атестації. Але відповідальність за проведення цього процесу лежить на керівнику закладу. Якщо громада, створивши свою батьківську раду, опікунську раду, піклувальну, буде мати стійку позицію щодо отримання звіту від керівника закладу за свою роботу, а вони мають на це право, я думаю, що справедливість все ж таки буде зверху. В одному із дворів Луцька у районі ЛПЗ мам разом з дітьми виганяють із дитмайданчика. Про це нам розповіли лучанки Зоя Орлова, Оксана Козак та Руслана Костюк. Жінки кажуть, і вони, і інші мешканці мікрорайону часто гуляють разом із дітьми у дворі на бульварі Дружби народів 2. Натомість голова ОСББ говорить, що батьки поводяться неналежно. Ірина Сватула продовжить. Мою внучку зі мною виганяли. З того майданчика. Що ви там розказуєте? Я скрізь гуляю, мене ніде не виганяли. Тільки тут виганяли. Лучанка Зоя Орлова розповідає, їхнім дітям не дозволяють гратися і виганяють з дитячого майданчика на Дружби народів 2. Конфлікти, каже, виникають чи не щодня. Діти гралися в пісочку, до нас підійшла пані і повідомила, що нам треба покинути територію. А на що ми запитали, чому? Вона сказала, що це приватна власність. Я сказала, що я не буду покидати територію, тому що ніде не вказано, що це є приватна власність. І ми з дитиною, моїй дитині 2,5 роки, ми тут вже постійно гуляємо. Так як пані побачила, що ми не хочемо звільняти територію, вона почала до нас в грубій формі виражатися і казати, що ми змушені її слухати і бігом йти. Якщо ми не підемо, то вона викличе охорону, яка за шкібарки нас викине. Або ще інша жіночка, яка тут присутня, сказала, я зараз візьму палку, відлуплю тебе нею. Ця жінка тоді взяла, от у нас був візочок з собою дитячий, вона взяла, викинула його через забор. Оскільки така вже пішла ситуація, ми викликали поліцію. Голова ОСББ Валентина Левицька коментує ситуацію так. Але до нас приходять з усього району, ми нікого не виганяємо, але зауваження завжди робимо. Чому? Тому що мами сідають, в телефоні граються, пиво п'ють, курять. Я завжди підходжу, вибачаюся і говорю, хто я є на самому. І приходжу і прошу, будь ласка, не робіть мені такого. Не так давно в мене на майданчику також мама відпочивала. Вона сиділа в планшеті, тато в навушниках сидів в телефоні. Я їй зробила зауваження, бо дивлюся, дитинка через забор. Недавно ми тільки пофарбували туди-сюди. Друга дитинка по лавушці взута ходить. Я підійшла, вибачилася, привіталася і сказала, що от, будь ласка, бачите своїх діток. Запитала ту маму. Мама мені сказала, що її дитина абсолютно нічого не зробила. Ми стараємося і дуже бережемо. Діток ми не виганяємо, просто ми робимо зауваження мамам. Те, що вони розказують тут, що вони нікого не виганяють, це взагалі неправда. Кожен день ми не йдемо сюди спеціально, ми йдемо, допустимо, приходимо, і дитина мене проситься завжди чогось саме на цей майданчик. І вони не пускають, мотивуючи тим, що це приватна територія, що ми самі красили, ми самі робили цей майданчик. Як ваші мами виганяли нас? З ваших майданчиків. Ми там гуляли. А хоч одна, ви прийшли сюди, покрасили той майданчик, якого лого оголошення було. Дитина прийшла, каже, дитячий майданчик у цьому місці загороджений. Голова ОСББ показує нам документи на землю. Рік тому на сесії міської ради прийняли рішення надати дозвіл на приватизацію прибудинкової території. Нині ці документи в розробці. Нас за руки там ніхто не виганяв, але от самий факт, якби воно дійсно було документи, все, і повісили б табличку, що це приватна власність, туди б ніхто не заходив і не було б тих скандалів. А так як немає ні табличок, нічого, мамочки заходять, це просто чисто некоректно з людського фактору мамочок виганяти і тим більше дітей.
Ситуацію прокоментував адвокат Ігор Оленіков. Згідно чинного законодавства України, ОСББ має право здійснити огорожу власної території і здійснити певне обмеження допуску туди інших осіб. Але для цього ОСББ потрібна необхідність наявність певних документів. Зокрема, це право власності на землю або право постійного користування на землю. Також для цього необхідно, щоб ОСББ прийняла відповідне рішення на своїх загальних зборах, а також в облаштування паркану в будь-якому випадку необхідно погодити з органами місцевого самоврядування. Якщо відповідно на сьогоднішній день ця ОСББ не має відповідно повністю цього ПК-документа, на мою точку зору, використання чи обмеження доступу до місць загального користування є, думаю, незаконним. Вплив одного ОСББ на іншого – це може бути лише договірний і добровільний. І домовитися вони можуть тільки самостійно. 21-річна волинянка Юлія Гаврилюк – чемпіонка України у пожежно-прикладному спорті серед жінок. На всеукраїнських змаганнях серед рятувальників, що відбулися влітку у місті Вишневе Київської області, дівчина зайняла перше місце та поставила рекорд України на 100-метрівці із перешкодами. Як готувалася до змагань, дивіться далі. Це вже мій рекорд 17:41. Це така медалька нам видавали за перше місце в Вишневому, Вишневе 2018, таку грамоту. Юлія Гаврилюк показує нагороди за свої спортивні досягнення. Дівчина працює радіодиспетчером 6-ї пожежно-рятувальної бригади в Ківерцях. Виступає за збірну команду Волині пожежно-прикладного спорту. Розповідає, щодня тренується по 2 години на смузі перешкод. Якби по штурмовій драбині лажу, біжу 100 метрів з перешкодами, тренуюся, техніку виробляю. Саме головне в цьому виді – це треба техніка. 10 років дівчина займається легкою атлетикою. У пожежному спорті Юлія півроку. Каже, тут є свої вимоги. Тобі треба бігти, перестрибувати бар'єр, за тим бар'єром підхватити рукава. Потім з тими рукавами вибігаєш на бум. Так само ногу треба підібрати. Вибігаєш на бум, збігаєш з бума, скидаєш рукава. Рукава розкручуєш, потім гайки скручуєш, біжиш до рака, впереді рак в тебе стоїть. Таке розгалуження. Ти маєш ту гайку в той рак вкрутити. Це дуже ризиковано. Якщо ти не попадаєш, це вже ноль. Майстер спорту міжнародного класу Ярослав Немченко тренує спортивну команду рятувальників Волині, у якій 9 хлопців і 1 дівчина. Оце були Вишневе, то вони мені підказували, підходили до мене, підтримували, підбодрювали мені. Ти зможеш, ти виграєш, ти тут краще, ти на Волині краще, ти наша. У планах, розповідає рекордсменка, представляти Україну і на міжнародних змаганнях. Картини, головними персонажами якої є коти. Таку експозицію можна переглянути у Луцькій галереї мистецтв. Художні роботи олійними фарбами створені на полотні. Написала їх художниця Наталія Мелець разом зі своїми вихованцями. Вихованка художньої студії Ніна Кутищук на виставку прийшла зі своїми подругами. Серед 3 її картин про котів розповідає улюблена. Цього кота звати Пушин. Цей кіт був дуже популярний, його всі малювали, в нього було дуже багато наклейок. Мені він дуже подобався, і я його вирішила намалювати. Кота важко взагалі намалювати? Важко? Ну, ні, мені не важко малювати, але інколи замучується рука. Максим Єфімчук намалював кота в образі гітари. Я якби гітарист, і це моя, ну, на даний момент любима тема. Поряд із дитячими роботами – картини художниці із Києва Наталії Мелець, яка родом із Луцька. Ідея організувати виставку котів виникла в художниці давно. Розповідає, що приурочила її Всесвітньому дню котів, аби привернути увагу до проблем тварин. Це свято, Міжнародний день котів, було створено для того, щоб привернути увагу до проблем котів. В наших котів проблем немає взагалі ніяких, а є в одної собачки. То ми так об'єднали все і всі зібрались разом. Серед відвідувачів – собачка Еліс, яка прийшла на виставку із хазяїном. В бездомної Ази – інша історія. Тиждень тому на вулиці Шевченка її знайшла лучанка Катерина Ганейчук і тимчасово забрала додому. На собачці знайді було 2 ошейники. Тварина слухняна та емоційна, каже лучанка, і підшуковує їй господаря. Це усі новини, і я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі Суспільного Волинь. Дізнавайтесь про новини разом із нами. На все добре.